Ми живемо в час передових технологій, коли війни точаться не лише на фронті, а в мас-медійному середовищі. Коли головна ціль завойовників – ваша свідомість, думка, позиція. Сучасну інформаційну ситуацію обговорили молоді вчені з усієї України, аби визначити тенденції розвитку мас-медіа. Всі речі технічні, вони в багатьох випадках були вперше використані саме в Україні. Це і прямі трансляції з мітингів, це і поєднання телебачення і інтернету, активна використання. Стання мобільних технологій на війні. І російські, і українські журналісти з подивом дивляться на те, що фактично війна зараз відбувається в прямому сенсі, в прямому ефірі. Коли під час бойових дій використовуються соціальні медіа. Активне протистояння, психологічний тиск тепер здійснюється за допомогою новітніх форм боротьби. Інформаційні війни 21 століття вирізняються своєю небезпекою та потужними можливостями пропаганди, розповідають учасники конференції. Тож Україні потрібно активізувати свій потенціал. Нам потрібно саме в інформаційній сфері досить чітко продумати досить чітку програму і вести досить чітку політику, на мою думку. І якщо вже говорити в мережі, саме про мережоцентричні війни, то це заключається в нових формах саме зброї. Асиметричні форми зброї, тобто коли не обов'язково, коли якість передачі інформації, коли б'ється на полі бою, може безпосередньо приймати сам рішення за допомогою синхронізації з тою інформацією, яка йому надається. Тобто швидкість передачі інформації на полі бою зростає за допомогою цих новітніх форм ведення, і тоді безпосередньо ефективність операції зростає. У вир бурхливої пропаганди Росія затягує Україну, переконана опозиційна журналістка з Москви Вікторія Івлєва. Нині вона на волонтерських засадах допомагає нашій державі і відкрито виступає проти війни в будь-яких проявах. Я взагалі дуже плохо оцінюю ситуацію війни. Мені кажется, що війна, любая, це найвідвратительніше, що є. Не важно, який це фронт. Пера, ручки, фотокамеры или человеческие. Это все равно то, что убивает. А то, что слово может убить, это известно еще со времен там, Грибоедова, сказавшего в «Горе от ума» злые языки сильнее пистолета. Я против любой войны. Мне кажется, что язык человеку дан не для того, чтобы убивать кого-то, а наоборот, для того, чтобы любить. Журналіст будь-якої національності не повинен забувати про елементарні речі, розповідає Вікторія Івлєва. Появляється, вірніше, якесь кількість журналістів, абсолютно потерявших професіональні качества і человеческий облік. Я думаю, что для журналиста, особенно в такой ситуации, которая сейчас, очень важно быть человеком. И просто помнить то, чему в детстве учила мама. Ну, например, не врать. Загалом в рамках конференции учасники прагнуть розробити практичні поради для Міністерства інформаційної політики. У нас вже є такий кістяк, певні практичні рекомендації з організаційної роботи, роботи в соціальних мережах, ми знаємо, досить потужний проект, який започаткували інформаційні війська в Україні, то маємо так само деякі практичні рекомендації в діяльності. Ну, ми сподіваємося, наші пропозиції просто приймуть до уваги. Застосовувати методи, щоб не нападати, а захищати нашу державу, радять фахівці. І врешті-решт важливо боротися за правду, а не спотворювати реальність заради зомбування. Ірина Мороз, Вадим Дроздюк, Віталій Гудилко. Випуск новин.